Китай змінює ставлення до війни в Україні та приєднується до переговорів у Саудівській Аравії. Ситуація максимально серйозна. Затягування війни в Україні несе додаткові ризики для Китаю, незважаючи на спроби зберегти так званий нейтралітет та негласну підтримку РФІ. Останнім показником став вихід Москви із зернової угоди, оскільки Китай був найбільшим покупцем українського зерна. Тому останнім часом риторика Пекіна змінилась, і він, схоже, вже згоден розглядати український план мирного врегулювання, підкреслює видання Wall Street Journal. Ну, я б насправді про примирення не казав. Примирення – це щось таке історичне і видиме в історичній перспективі. Те, що я відчуваю зараз, те, що я не розумію і те, що мені не подобається – це емоційна хвиля. І це емоційна хвиля, яку ми самі створюємо, ми і поляки. Ми прекрасно розуміємо, що саме нашого партнерства і нашого союзництва побоюються в Москві. В будь-якій реальності ми будемо ядром стримування російського режиму, ядром стратегічного послаблення. Наш військовий, мілітарний потенціал, наш безпековий потенціал, наша географія, наша довіра до НАТО і, відповідно, НАТО до нас, і ще багато речей. Але, врешті-решт, це наше унікальне союзництво з Польщею. І коли оці хвилі, як цунамі, емоційні, накатують і кудись ідуть, це насправді історія, яка мені от особисто геть зовсім не заходить. І я також розумію, що друзі мають іноді непрості моменти, мають говорити між собою дуже відверто. І я завжди за це. Дуже щиро. І я завжди за це. Прямо без якихось там намагання щось утаємничити. Але коли ми починаємо з'ясовувати стосунки, якось офіційно викликаємо послів, причому це стосується і нас, і поляків, це історія, яка заходить тільки в Кремлі. І от, як на мене, потрібно в результаті зупинитися, подивитися в очі по-дружньому один одному, зрозуміти, що це історія про наш спільний потенціал, і зупинитися в якихось формальних кроках, просто поговорити один з одним по-дружньому, і цю риторику, ескалацію цієї риторики, суто емоційною, оскільки реальних причин для цього немає, зупинити. Ну, але це означає, що як мінімум хтось повинен зробити перший крок, зняти трубку телефону або домовитися про якусь зустріч. І це має бути зустріч на рівні, не знаю, там, прем'єра, на рівні міністра закордонних справ. Ну, тому що йдеться про чутливі питання, зокрема, для України, адже почалося це все із зерна і коментарів навколо цієї зернової проблеми. І такої відчутної проблеми для поляків, які знаходяться в ситуації для себе некомфортній, тому що на них тиснуть там свої фермери, там своя внутрішньополітична ситуація закрутилася, забулькала. Але хтось ж має ці, ну, хтось ж має фізично зробити перший крок на зустріч? Разом. Я вважаю, що ми маємо зробити разом, взяти слухавку в руки теж можна. Позвонити один одному. Ми ж бачили на екранах багато моментів, щирих моментів спілкування і президентів, і прем'єрів, і міністрів. За ці роки, і воєнні роки, і роки повномасштабного вторгнення, півтора роки, контактів цих були не десятки і не сотні, їх були тисячі. І зараз, коли в якийсь важливий вирішальний момент ми демонструємо емоції, знову таки, це заходить тільки в Кремлі. Тому, як на мене, взяти слухавку, всі телефони є, номери є, і коли потрібно, дзвінок робиться за 5-10 секунд. Просто спокійно поговорити і сказати, зупиняємо офіційну риторику, говоримо один з одним.
Я розумію, що у поляків там вибори в жовтні, це непрості вибори, але це ніяк не може бути виправданням. І врешті-решт мені, як вам, як кому завгодно, як українцям, мені дуже неприємно і образливо, коли починається ця розмова, а будете більш вдячними за допомогу. Ну, ми ж не на словах маємо бути вдячними. Власне, так, як працює ця допомога, чи військова, чи не військова, це і є справжня вдячність. Про це також маємо говорити. Я вважаю, що говорити з друзями потрібно дуже відверто, нічого не приховуючи, іноді гранично відверто, але тим не менше без того, щоб допускати таку ескалацію емоцій. Я сподіваюся, що в наступні дні це все спаде. Просто потрібно мати якесь відчуття солідарності, якщо хочете відповідальності. Таке саме відчуття має бути у нас, коли ми будемо вести переговори про вступ до ЄС. Ви думаєте, там не буде емоційних і нервових моментів? Ви самі сказали, що це почалося з теми навколо зернової домовленості. Але ця теж тема вимагає відвертості. Зерно ж було призначено для транзиту, для експорту. Якимось чином його частина осіла в Польщі, в інших країнах-союзниках? Як? Що? Це теж предмет для відвертої розмови. Я завжди за дуже відверту і без відвертої розмови тут насправді нічого не вийде. Пане Павле, але знаєте, от мене в цій ситуації що насторожує, це вже другий такий подібний захід від міжнародних партнерів протягом місяця. Бен Волес про це сказав, був, і ми пам'ятали, які теж накал пристрастей був з цього приводу. Там от, не все так серйозно було, погасили нібито вчасно. І тут вдруге. Можливо, дійсно Україна в цій ситуації поводиться якось особливо різко там, де можна було б цього не робити. Але ця емоція, вона ж поділяється всіма нами, українцями. З Беном ситуація інша. Я вважаю, що у нього була своя емоція. Він дуже хотів стати генсеком НАТО. Його брити послідовно просували. Він чимало зробив для лобіювання постачання нам зброї. За це йому дійсно подяка. Але тим не менше, зараз він, скоріше за все, піде з політики. Можливо, для нього це і є особиста якась трагедія. Але приходити на те, щоб казати, а от все ж таки давайте ви будете більш вдячними. Я насправді цю тему якось не сприймаю.